Весною муха-ледащиця майнула у садок на ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі, та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спасиво поглядає, що робиться у садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджола близенько. «Добрий день!» – каже їй. «Одиш хоч трохи, моя ненько, сідай тут, мерщій!» «Та ніколи мені сидіти!» – одвітує бджола. «Уже час до пасіки летіти, далеко від села!» «Яка погана, – муха каже, – на світі доленька твоя, раненько встане, пізно ляже, мені б отак, змарніла б я, за тиждень би головеньку схилила. Моє життя, голубка мила, талан як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини, такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласні доволі. Не те, що клопоти у полі, і праця бідна твоя». На річ таку бджола сказала: «Нехай воно і так, та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся, або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана, не лізь!» «Стару новинку, – каже муха, – не здавалось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна у двері, я у квартирку, або пролізу в іншу дірку, і зась усім!» Нехайся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучує їм.